Це подвір'я родини Сердюків, до яких у суботу 11-річна дівчинка та 13-річний хлопчик прийшли у гості до бабусі. Господарів не було вдома. У літній кухні вони відкрили сейф та знайшли у ньому коробку, в якій був вбудований саморобний вибуховий пристрій. Від вибуху діти загинули на місці. Вибіг на двір та й побачив. Дівчинка ще чуть-чуть дихала. Недовго. Викликали швидку? Викликав швидку і все. І пізно. Каже, що нічого не буде. У господарстві чоловіка, за версією слідства, було розміщено 4 виготовлені власноруч вибухові пристрої на основі мінометних мін часів Другої світової війни. Саме на них наштовхнулися діти. Вже у суді Микола Сердюк пояснює, це була пастка для злодіїв, які тричі грабували домогосподарство. У мене не було вибору, як свої захисти, захистити своє майно своїм методом. Я виготовив тих 4 пристрої, але я не думав, що воно таке сильне. Я навіть експеримент провів, що воно там чуть бухнуло, кришечку вирвало і все. А як воно так вийшло, що так сильно бахнуло, я не розумію. Згодом у господарстві Миколи Сердюка піротехніки знайшли більше 1000 боєприпасів часів Другої світової війни. У суді чоловік розповідає, снаряди збирав на місцевому полігоні. Там було 2 снаряди і 3 гранати. Ну, вони самі здетонувати не могли. Хіба вогонь положити або чимось підірвати. Це я збирав на полігоні металолом. Я бойового нічого додому не возив. Прокурор Максим Журавський на судовому засіданні інкримінує Миколі Сердюку 3 статті – умисне вбивство 2 осіб, зокрема малолітніх дітей, незаконне поводження з вибуховими речовинами та незаконне виготовлення вибухових речовин. Просимо застосувати до підозру Сердюка Миколу Володимировича з обіжного захисту вигляді тримання під вартою сроком на 60 днів. Вважаємо, що є ризик переховування його від органів розслідування та суду в подальшому з метою уникнення цього покарання. Можливість незаконного впливу на потерпілого свідків у кримінальному провадженні. Як на даний час встановлено, значна кількість свідків та потерпілі є його односельці, безпосередньо знайомі, які проживають з ним в смт Смига. Він міг усвідомлювати, що людина, яка відкриє їх, може настати смерть. Тому ми вважаємо, що в даному випадку є умисел. Звичайно, це не діти, тому що я думаю, що він не міг усвідомлювати, що туди діти зайдуть, але факт залишається фактом. Він дані пастки залишив, він вибухові пристрої змайстрував самостійно, тому вважаємо, що ми слід. Тут вам ще раз пропоную, якщо ви бажаєте, висловити свою думку щодо клопотання про обрання вам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Хіба в мене в такому положенні тяжкому може бути вибірше? Зрозуміло. Прокурор говорить, що я в майбутньому і далі буду. То я б сказав би те, що вже далі в мене і вік не дозволяє, і після такого страшного випадку, то вже я б ніколи тими вибухівками не займався. З позиції свого підзахисного я зрозумів, що він не заперечує проти задоволення клопотання про обрання запобіжного. І ще я хочу сказати, що... Почекайте. Я зрозумів, що він не заперечує, тому діючи в інтересах, я так само не можу заперечувати. Тримання під вартою строком на 60 діб. Визначити місце тримання під вартою підозрюваного Сердюка слідчий ізолятор в Рівненській області. Строк тримання під вартою рахувати з моменту затримання підозрюваного, а саме з 13 липня 2019 року. Нагадаємо, як повідомив речник Нацполіції області Антон Крук, Микола Сердюк з 2002 року по 2014 4 рази притягувався до кримінальної відповідальності за незаконне поводження з боєприпасами. В 3 випадках йому давали умовний термін, а один раз він потрапив під амністію. Аліна Примак, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне.